Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. І до новин. Під час перерви сесії Миколаївської міської ради, де мали розглядати земельні питання, зоозахисники влаштували бійку з опонентами, тими, хто проти знаходження безпритульних собак на вулицях міста. Конфлікт на підвищених тонах розгорівся в холі біля сесійної зали міської ради. Захисники тварин звинувачували директора комунального підприємства Олександра Голобородського, на відео він у бордовій футболці, у безпідставному присплянні 7 десятків собак. І я, як нормальний чоловік, як зоозащитник, я, як нормальна людина, як зоозахисник, я не піду з цієї зали, поки не буде прийнято рішення і доки ця мерзота не піде з КП. Я звідси не піду. Мені байдуже, з ким вести бій за собак міста Миколаєва. Є законодавство, законодавство потрібно виконувати, і тільки зараз, з приходом цього чоловіка на пост директора КП, ситуація в місті з бродячими собаками. Є законодавство, його треба виконувати. І тільки з приходом цієї людини на посаду директора комунального підприємства ситуація в місті з бродячими собаками починає покращуватись. Тому я підтримую директора підприємства. Сьогодні відбулася знакова подія. Любителі бродячих собак, хто називає себе зоозахисниками, основна теза яких була: сьогодні вбивають собак, завтра вбиватимуть людей. От сьогодні вони показали, як вони готові вже сьогодні вбивати людей. Словесна перепалка закінчилась бійкою. Олександра Голобородського та його групу підтримки оточила поліція. Від кулаків це не врятувало. Сьогодні, 17 липня, під час проведення чергової сесії міської ради, під час перерви засідання виник конфлікт між директором комунального центру захисту тварин та працівниками комунального підприємства. Конфлікт працівникам поліції було припинено. Люди запрошені до центральної поліції для дачі показу. Буде проводитися зустріч. Державними інспекторами Миколаївського рибоохоронного патруля протягом тижня з 9 по 17 липня на водоймах області викрито 59 порушень законодавства у сфері охорони водних біоресурсів. У правопорушників вилучено 76 кілограмів незаконно добутих водних біоресурсів та 69 знарядь лову. Так, під час рейдового патрулювання на водоймі Бузького лиману було викрито грубе порушення правил рибальства, вилучено сітку та човен. Також рибоохоронцями на цьому ж водоймі було викрито 2 порушення із збитками на загальну суму 21 тисяча 700 гривень. У правопорушників вилучено 2 сітки та 127 особин пузанка. На річці Гнилий Єланець було складено 5 матеріалів про адміністративні правопорушення відносно рибалок-любителів, які порушили права рибальства та завдали збитків на суму 7800 гривень. Всього за цей тиждень рибному господарству України завдано збитків на суму 39,5 тисяч гривень. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбувся семінар для співробітників бібліотек «Орієнтири молоді в літературі: класики і сучасники». На захід запросили письменниць зі Львова, Києва та Запоріжжя. Цикл семінарів розпочали у Києві. Миколаїв – друге місто, до якого приїхали письменниці. Організатори заходу «Український центр культурних досліджень» та Державна бібліотека України для юнацтва мають на меті допомогти бібліотекарям краще орієнтуватися у сучасному літературному світі. Сьогодні ми запросили бібліотечну спільноту і представників Миколаївської регіональної бібліотечної асоціації, обласної бібліотечної асоціації, щоб бібліотекарі поспілкувалися з перспективними молодими письменниками українськими. Ви знаєте, що особисте знайомство – це вже ефективно. тому що ми, бібліотекарі, повинні просувати книгу молоді, дітям. Тому я думаю, що цей захід буде дуже корисним для саме бібліотекарів в першу чергу. До бібліотеки запросив 4 письменниць, Бойсіда – одна з них. Жінка приїхала з Києва, вважає, що роль бібліотекаря у житті читача не втрачає своєї ваги. Письменниця розповіла, як відрізнити якісну дитячу книгу від неякісної. Хороша підліткова або дитяча книга – це та книга, яка подобається і дітям, і дорослим. Якщо книга подобається або дітям, вона погана, або дорослим, вона теж погана. Тому що автор, який пише для молоді, він має мислити багатовимірно. Ярина Катруш презентувала на зустрічі своє фентезі. Дівчина впевнена, що цей жанр в Україні набуває все більшої популярності. Наразі зарубіжне, звичайно, більш популяризоване, воно більше розрекламоване, тому що є більше найменування книг, більша кількість перекладених авторів, ніж своїх вітчизняних. Але, оскільки я пишу фентезі і їжджу по різних зустрічах, і книги продаються, то я бачу, що шанс є. І кожного року з'являються нові автори, з'являються завдяки цій номінації в коронації слова, а також просто видають книги. Іншими шляхами йдуть, не тільки через цей конкурс. І я бачу, що багато хто пише фентезі і багато хто цікавиться, що також дуже важливо. Ще одна львівська письменниця Любов Віду продемонструвала гостям семінару, що книга може ще й передбачувати майбутнє. Вибирайте збір і вибирайте сторінку. І сторінку, а там є 77. Обов'язково. Бажання загадано? Так. Спочатку чи після? Спочатку. А правду? Нічого крім правди. Читати вголос? Ні, Давайте, тут всі свої, тут ще ж Миколаїв, тут... Я не знаю. Ми всі одне одного знаємо. З тобою йдемо дорогами підкреслено нейтральними. Не мучимось з немогами, думками сексуальними. Вважаємо, що є сильними, вважаємо, що є дужими. Формуємо наші погляди натягнено байдужими. Миколаївські бібліотекарі поділилися враженнями від зустрічі. Зустріч дуже цікава і дуже потрібна, тому що приїхали молоді автори, ті, які зараз формують цей літературний процес. Так? Я дуже рада, що приїхали львівські, так? Вони дуже до нас не приїжджають у місто. І фентезі, те, що цікаво зараз для дітей, поезія, вони всі дуже різні і дуже цікаві. Мене як бібліотекаря в першу чергу цікавить сучасний літературний процес в Україні. Звичайно, ми всі читаємо класику, тому що це класика, але ж ми маємо і знати наших сучасних авторів українських, тому що це в першу чергу наша історія та наше майбутнє, адже у зв'язку з цим ми розвиваємось, стаємо більш обізнаними в літературі, а для бібліотекаря це взагалі дуже класно, тому що ми зможемо порекомендувати нашим читачам найкраще зразки літератури. Далі в рамках семінару «Орієнтири молоді в літературі» письменниці вирушать до Херсону. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І через встановлення в області 5-го класу пожежної небезпеки Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області ініціювало створення пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення місцевої пожежної охорони. Тож, наскільки необхідні підрозділи місцевої пожежної охорони у населених пунктах Миколаївщини, що заважає органам місцевого самоврядування, зокрема головам ОТГ, створити такі підрозділи, які проблеми існують у щойно створених підрозділах місцевої пожежної охорони. Про це сьогодні ведуча програми «Тема дня» Катерина Лисюк говоритиме із начальником відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Андрієм Криворучком та начальницею Галицинівського загону місцевої пожежної охорони Іриною Грачовою. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.